Прывітанне з цэнтру Прагі, з рэдакцыі газеты «Господарскія навіны». Мы размаўляем з яе корэспандэнтам Онджэем Соўкупам, які, дарэчы, нядаўна вярнуўся з камандзіроўкі ва ўкраіну. Гаспадар Соўкуп, давайте пачнём з падзеяў на гэтым тыдні ў Празе, адзначэння ўгодкаў вызвалення Асвенцыму. Ці не палітызуюцца гэтыя ўгодкі? Сюды прыязджаюць прэзідэнты розных краін, прэзідэнты Єврокамісії, Європейського парламенту, наприклад. Ні. Звичайно, завсюди у таких підприємствах є якась там політична константа. Там пару лет тому у Освенцимі, коли так само там був Владимир Путін, то так само там був якийсь там політичний момент. Але зараз тому, що були два єврейські організації, які організували хтось там у Польщі, хтось тут, то вийшло так вельми складно і не вельми красиво, так скажемо. І до опошнього моменту було не ясно, хто приїде, коли приїде, який буде формат. Здається, що те, що відбулося, в принципі, ліпше за що у фіналі могло отриматися, а то всі боялися якогось там політичного скандалу, який би, у такий момент був би вельми непригожий, так скажемо. Ви згадали політичний скандал. Що ви мали на увазі? Наприклад, це коли би сюди приїхав російський президент і фактично нікого іншого. Це питання вже і там місцеву габрейську громадськість так само розділило, тому що хтось казав, що зачем його запрошувати, не треба у такий момент, коли йде війна на Донбасі і так далі. Так що, в принципі, звичайні аргументи, але особливо у зв'язку з годовщиною Освенцима, мені ці політичні спречки не дуже приємні у такий момент. Як ви прокоментуєте склад удільників цих мероприємств? Наприклад, у 1995 році сюди приїжджав Лукашенко, але більше не приїжджає? Сама конференція, вона готувалась десь більше год. І мінявся формат, мінялись і списи. І зараз так отрималося, що це якби більш така парламентська справа. Тут голова Європарламенту та інші парламентарі з інших країн. Так що, в принципі, нормально, достойно, мені здається. Тобто, і головне, це не відчувається як якась там імпреза накерована супроти тих підприємств, які є зараз у Польщі. І це головне, мені здається. Путін здогадується персона нон-грата тут у Празі у зв'язку з подіями в Україні. Це так? Так, звичайно. Тому що це питання історичної пам'яті, коли анексія Криму вельми нагадує те, що отрималося у 1938 році у Чехословаччині з судетами і так далі. Так що зрозуміло, що більша частка суспільності супроти того, щоб Владимир Путін приїжджав сюди. Як ви, до речі, оцінюєте події в Україні? Це війна або це нека антитерористична операція? Я зараз у неділю звертався тут, і це війна. Це не контртерористична операція, так само, як і війна в Чечні була війною, а не контртерористичною операцією. Коли літають гради, то ви бачите, але це війна. Це війна. І вона вельми складана, особливо для нормальових людей, які там, то, що я воочию бачив, то це дуже жахливо.
І треба щось робити, щоб як можна швидше це затримати. Але я так само не ведаю як, але ясно, що не будь Росії, то весь конфлікт би, у принципі, не почався би. Чому, на вашу думку, не працюють Мінські мирні домовленості? А тому що я з самого початку якби було вельми таке ідеалістичне, тому що, наприклад, ось цей пункт, що вся тяжка техніка йде на 15 кілометрів від лінії фронту. Для сепаратистів, там, умовно кажучи, біля того ж аеропорту, це означає, що вони, у принципі, повинні відвести там ті ж саму артилерію кудись за Донецьк, з іншого боку. Але вони це ніколи не зроблять. І так само, коли б отошла артилерія, скажімо, з тих же Песков, рядом з аеропортом, то опять-таки раз 10 хвилин там будуть сепаратисти. І ні одна із сторон не хоче, абсолютно не вірить там, друг другу. І так само, якби Москва так само не дає такого натиску на бок сепаратистів, щоб вони щось зробили. Ну, це головне. І так само, що сепаратисти кажуть, ні, а зачем ми були у Мінську тільки як там наглядачі? Да? Тобто ми хочемо бути якби, ну, там, одної з сторон. А Київ супер. Да? І на цих моментах все якби так заїдається, і бої йдуть далі, абсолютно безсмислені, і гибнуть люди, звичайно. Україна, крім того, що воює з Росією, фактично з Кремлем, працягвае гандляваць з гэтай Украінаю. Як такое магчыма нагул? А што ім рабіць? Гэта таксама пытанне, як, например, Росія гандлюе северозвязом. Если там я сегодня читал, что в принципе Россия может объявить эмбарго на вывоз нефти у Европу. Ну, хай, тому що якби Росія більше залежить від експорту в Європу, як Європа від імпорту з Росії. І так само і в Україні. Коли, умовно кажучи, за 48% було гандлю було з Росією, а що з цим робити? Даже праз год, якби, ну, куди це вивозити? Там та же несчастная соль из Артемовска, где я был, там, ну, это ближе до межи с Россией, а не с, я не верю, с Польшей, например. Так что это, как бы, такая потребность. Як розв'язати гэтую канфліктную сітуацыю, як спыніць вайну? Ваш рэцэпт, чэшскі рэцэпт. Што трэба рабіць міжнароднай супольнасці ў тым ліку? Якимсь чином треба розмовляти з Росією, і як можна більше, і може бути не тільки там з Путіним, може бути з іншими. Треба так само розмовляти з російськомовними громадянами, які живуть у Європі, наприклад. Треба якби супростояти супроти цієї пропаганди, яка там вся про цю хунту, карателів і так далі. І тоді, може бути, і пропаганда не буде працювати так само добре, як в Росії, так само. Але ну, такого хуткого варіанту вирішення проблеми я не бачу. Дякую за ваші думки. Сьогодні з нами тут у редакції газети «Господарські новини» у Празі був кореспондент газети Ондрей Соукуп.
И с сегодняшними событиями, то есть это в Праге мероприятие по поводу значення угодків визволення Освенцима і інших концентраційних лагерів. Така велика організація, шмат президентів офіційних, там президент Єврокомісії, Європарламент. Політичний скандал, ви згадали, що ви мали? За 3 години буде. Ну, ось на складу удільників Путін не приїхав, але той же Лукашенко в 95-му році так само був запрошений, але зараз більше не їздить. Ось, який ваш коментар на той склад? Ну ось, як ви оцінюєте події на Україні, чи це називається війною, чи це не? Kan je dus zijn? Kan je wat klikkerskoep? Čau. Tady je. Koukám, jsem začal Trošku čímte, někdo potřeboval, zkus tam zapřipít. Někdo potřeboval nějaký čipník na tu... rozsil trošku, že jsme udělali asi. Ne, to je fakt, to je úplný kontakt. Můžu na to vyložit nějaký člen, ale to je prostě... To co je? Takže jenom skrýtka, takže vlastně